Україна хоче отримати такі гарантії безпеки, які будуть жорсткішими, ніж 5-та стаття НАТО. Українська та російська делегації після тривалої перерви відновили перемовини у Стамбулі. Їх зустрічав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За словами турецького лідера, настав момент, коли зустріч має принести конкретні результати. Він закликав представників делегацій до якнайшвидшого знаходження консенсусу та припинення військових дій, які тягнуть за собою смерті, руйнування та горе. Milletim adına ayrıca tebrik ediyorum. 5. haftasına giren çatışmalar, dostunuz ve komşunuz olarak bizleri gerçekten derinden üzüyor. Krizin başladığı ilk günden itibaren tırmanmanın önüne geçilmesi amacıyla her düzeyde samimi gayret sarf ettik. Bu trajediyi durdurmak tarafların elindedir. Bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması herkesin faydasına olacaktır. Перед початком перемовин главі української делегації Давиду Арахамії довелося пояснювати голові делегації з Росії, що таке антисептик. Мединський подумав, що маленька пляшка на столі – це горілка. Основна вимога України на зустрічі у Стамбулі – угода про міжнародні гарантії безпеки. Якщо на Україну нападуть, вона матиме право на військову допомогу від країн-підписантів. За словами Арахамії, такими гарантами запропоновано стати країнам-членам Радбезу ООН разом із Польщею, Туреччиною, Німеччиною, Канадою, Ізраїлем та навіть Росією. Цей договір мають ратифікувати парламенти усіх країн-учасниць, аби не повторювати помилку Будапештського меморандуму. Ми хочемо, щоб це був працюючий міжнародний механізм конкретних гарантій безпеки для України, де країни-гаранти будуть за аналогом 5-ї статті НАТО фактично, але навіть жорсткіше є механізм активації, бо в НАТО немає обмеження, скільки вони можуть робити консультації. Що це, якщо щось сталося, то потім консультації можуть тривати і рік. Ми кажемо, на протязі 3 днів мають відбутися консультації. І навіть якщо це війна, це може бути агресія, акт агресії, це може бути військова операція, це може бути замасковано. Ми з вами вже розуміємо, що гібридна війна може бути замаскована під будь-який формат. Тобто, щоб не трапилось, на протязі 3 днів консультацій, і після того країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у віді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом, всього того, чого нам зараз так конче необхідно, і ми це не можемо отримати. Якщо Україна матиме такі гарантії, то вона може зафіксувати статус позаблокової та без'ядерної держави, але не відмовлятиметься від вступу до Євросоюзу. Під такими гарантіями, які фактично дорівнюють гарантіям статті 5 НАТО, ми, як це вимагає сьогодні Конституція України, не будемо розміщувати на нашій території іноземні військові бази, а також не будемо розміщувати на нашій території військові контингенти, і ми не будемо вступати в військово-політичні союзи. Проведення військових навчань на нашій території буде мати місце з згоди країн-гарантів. Но принципово важливо, і це також наша одна із самих принципових позицій, ніщо в майбутньому договорі не буде заперечувати право України на вступ до Європейського Союзу. І, по-друге, країни-гаранти беруть на себе зобов'язання сприяти цим процесам. Усі ці зміни мають винести на референдум. І за умови, що Росія забереться з України, імплементація триватиме наступним чином. Спочатку це буде референдум, на якому всі громадяни України вискажуть свою позицію щодо цього договору, щодо того, як він має працювати. Після цього буде йти ратифікація парламентів країн-гарантів і парламенту України. Це ключове. Тобто ми маємо отримати підтримку суспільства для того, щоб цей договір дійсно був консолідуючий для нас. До того ж, Україна запропонувала Росії протягом 15 років не вирішувати питання Криму військовим
шляхом та проводити двосторонні перемовини. Як зауважив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, у можливому договорі між Україною та Росією обов'язково має бути зазначено, що Крим є окупованою територією. Ну, як відомо, концепція українська по визволенню окупованих територій не передбачає застосування сили. Тому що там буде указано 5 років або 15 років, не має особого значення. Но здесь важливо те, що якщо, коли Росія признає, що це окуповані території, що коли скоро ведуться переговори о статусі, стало бути, Росія признає, що це окуповані території. И, соответственно, в соответствии с Женевской конвенцией 49 года о статусе оккупованных территорий, на территории оккупованного Крыма должно действовать украинское законодательство. Це для нас дуже важливо. Стало быть, і будуть демократичні права, які були до окупації. І процес визволення Криму від окупації буде значительно легче. Но я думаю, обов'язково должно бути указано, що вся ця територія є окупованою. А ось вирішення статусу окупованих територій Луганської та Донецької областей обговорюватимуть президенти України та Росії. Уже не такі сміливі. У Росії заявили, що відводять свої війська від Києва і Чернігова. Мовляв, це 2 кроки назустріч Україні, бо перемовини у Стамбулі були, мовляв, конструктивні. Виведення або відступ частини військ російських загарбників від Києва фіксує і розвідка США. А також російські війська відступають і в деяких районах на півночі України, але припускають американські розвідники, ймовірно, щоб зосередити зусилля на півдні та сході. За оцінкою військових експертів, відведення військ не жест миру. Росія усвідомила, що не має сил штурмувати ні Чернігів, ні столицю, бо понесла величезні втрати від українських воїнів. Ймовірно, загарбники зосередяться на взятті Маріуполя, Донецької та Луганської областей, а також прагнутимуть посилити свої позиції на тимчасово окупованих південних областях України. Ракетним ударом зруйновано будівлю Миколаївської обласної адміністрації. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, ворожа ракета влучила за чверть на 9 ранку і повністю зруйнувала одну із секцій будівлі з 1 по 9 поверхи. Щонайменше 3 людей загинули, ще 22 постраждалі людини нині під наглядом медиків. За словами очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, врятувалися близько 100 людей. Давайте смотреть на это с хорошей точки зрения. Что это означает? Это означает минимум, что оккупанты передумали наступать на Николаев. Почему? Потому что в классике, если ты собираешься что захватывать, тебе нужен пункт управления областью, куда подведены все коммуникации, сети, там, управление, связь. Короче, не поняли, что Николаев они хер возьмут, и решили мне передать привет, или нам всем. Передали, спасибо, привет получили, выводы сделали, будем, соответственно, реагировать. Всем добра, работаем. 7 ворожих атак відбили українські захисники на Донецькому та Луганському напрямках. Про це повідомили у Генеральному штабі. При цьому знищено 12 рашистських танків, 10 бойових машин піхоти та 3 автівки. Українські повітряні сили знищили 17 цілей. Серед них 8 літаків, 3 вертольоти, 4 безпілотники та 2 крилаті ракети. Зауважується, що ворог виводить частину підрозділів із Київщини та Чернігівщини. При цьому зберігається висока загроза нанесення російськими окупантами ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури. Існує проблема посилення та проведення ротації наявного угрупування противника. Так тільки в Тихоокеанському флоті Збройних сил Російської Федерації підрозділи комплектування за причини відмови особового складу брати участь у так званій спеціальній операції не спроможні комплектувати навіть одну батальйонну тактичну групу. Окупанти застосовують артилерію та авіацію по Харкову та місту Барвінкове. Воно розташоване на південь від Ізюма, який окупанти не полишають спроби захопити. На Слобожанщині ворог намагається наростити своє угрупування, але і там зазнає втрат. Так, під Харковом знищено командира добряче побитої 200-ї бригади окупантів Дениса Курила.
Тривають бої в районі населених пунктів Кам'янка, Сухокам'янка, Тихоцьке. Ворог наростив наявне угрупування введенням окремих підрозділів зі складу 1-ї танкової армії. Саме в боях під Харковом 200-та окрема мотострілецька бригада противника втратила 2 батальйонно-тактичні групи і особиста командира бригади полковника Дениса Курила. Втрати однієї 200-ї бригади склали понад 1500 військовослужбовців. Гарматне м'ясо проти власного народу. Так сприймають окупанти кримчан, яких кидають у війну проти України, заявили у представництві президента України в Криму. Там наголошують, що Москва використовує окупований нею півострів як повноцінний плацдарм для ведення бойових дій проти решти території України. Один із елементів агресії – незаконний призов до окупаційного війська. Наголошується, що російські окупанти також планують використати силоміць мобілізованих кримських татар як елемент пропаганди. Слід сказати, що на території Криму дійсно відбувається активна фаза мобілізації українських громадян або тих громадян, які переїхали на територію Криму і є колонізаторами. Це дуже важливо говорити, що цих людей зараз призивають боротися проти української держави, або українських громадян, або тих, які приїхали. Відповідно, це велика маса живих людей, сила, яку будуть відправляти нещадно, вибачте на слові, як гарматне м'ясо проти української держави. Представництву президента України в Криму відомо про щонайменше 18 поховань на території півострова саме кримчан, загиблих у війні проти України. Також щонайменше 15 уродженців Криму нині перебувають в українському полоні. Якщо це йдеться про призов, то громадяни України в Криму є жертвами злочину, тому що це є воєнний злочин. Але якщо ці люди беруть участь у війні, а тим більше причетні до воєнних злочинів, а ми розуміємо, який зараз масштаб воєнних злочинів, які здійснює Росія на території України, то, звісно, на них чекає притягнення до відповідальності. Наука для поціновувачів руского міра та масових убивств. У тимчасово окупованій Керчі порізали колеса 2 автівкам, обклеєним неосвастиками із літерами «Z». Саме такими символами російські окупанти маркують значну частину своєї військової техніки, яку кидають на убивство українців. Власники пошкоджених автівок викликали окупаційних поліціянтів та підраховують збитки. Кажуть, аби замінити усі порізані колеса, треба по 40 тисяч рублів. Трохи більше тижня тому у тому ж районі Керчі також пошкодили автівку із наліпкою латинської «Z».